Сьогодні був другий день змагань. Бійці показували свою підготовку, швидкість, знання та кмітливість впродовж 3 годин. Спочатку особові склади загонів демонстрували вміння застосовувати гірничі рятувальні обладнання. Вони заміряли повітря, рятували постраждалих, гасили пожежу водою та піною, відбирали проби повітря та визначали наявність газу. Завданням командирського складу було вирішення тактичних задач. Вони складали план ліквідації при умовній аварії, а завершували змагання водіїв. Переможців визначали за сумою балів 2 днів. В результаті команда 7-го ВГРЗ Стаханова зайняла 5-те місце. На 4-му – 2-го ВГРЗ Краснодону. Бійці з Павлограду – на 3-му. Срібло отримали луганчани, а перемогу одержав 5-й ВГРЗ. Перше місце зайняли з результатом 1 час 33 минути 43 секунди команда 5-го ВСО. Таким чином краснолучани увійшли у двійку переможців 3-го туру. Далі участь у 4-му етапі. Тепер на бійців 5-го ВРЗ чекають змагання у всеукраїнському фіналі. Також сьогодні нагороди отримали кращі з професії. Олена Тарасенко, Володимир Скворцов. Новини телекомпанія «Луч».